Як у день перемоги над нацизмом не згадати про його головного чорного героя? Біля берегів Данії знайшли підводний човен, який потонув 6 травня 1945 року, і на ньому могли втікати вершки нацистського рейху. Човен розгромив британський бомбардувальник. Суперсубмарина була технологічним дивом для свого часу, і тепер вона лежить на глибині 123 двадцять метра. Передня частина у піску, а задня піднімається на дном на 20 метрів. Поки що збирають кошти на дослідницькі роботи.